Сучасний підхід до обслуговування клієнтів та до якості продуктів. У Мукачеві відкрили оновлений супермаркет «Алма» у мікрорайоні Черемшина. На полицях свіже м'ясо, риба, молочна продукція, власна випічка. Широкий вибір овочів та фруктів. Покупці кажуть, відвідували до реконструкції магазин чи не щодня. Всім подобається. От душі, чесно, магазин дуже хороший. І ціни сходні є всі. Я ходжу в цей магазин кожен день, тому що сходна ціна і все, що є. Обслуговування люксове, завжди товар прекрасний, завжди можна все взяти в будь-яке час, коли тобі хочеться. Низькі ціни, акції, постійні знижки – усе це неабияк вабить покупців. О, тут овочі можна недорогі купити, макаронні ізделія, сахар теж, курицю, ну много, так, щось по акції можна купити. Все тут подобається, ці ціни, обслуговування. Все, я сюди, я і до ремонту ходила сюди вже 3 роки, і до сих пор все хорошо. Я ходжу часто в магазин, ціни доволі приємні для магазину. Та ми в районі всі в основному пользуємося магазином, так що магазин хороший. Власник мережі супермаркетів «Алма» Андрій Лукач каже, намагаються завжди прислухатися до побажань та зауважень клієнтів. Це є перший наш магазин у мережі. Він був самий перший у «Алмі». У мережі «Алма» відкритий практично 4 роки. 3,5 роки тому назад ми його відкрили. Відкрили в дуже такому скромному виді. І сьогодні його повністю оновили під сучасний дизайн, нове обладнання. Надіємося дуже, що людям сподобається. Чималу увагу в мережі звертають на підтримку закарпатських виробників. Ну і звичайно ж, «Алма» підтримує вітчизняного місцевого виробника. Це є нашим пріоритетом і це є кредо нашої роботи. Ми оновлюємо всі наші попередні магазини згідно з новими тенденціями ринку, з баченням покупця. Дуже широкий асортимент, починаючи від свіжого м'яса, нашої власної продукції, власної випічки, широкий асортимент ковбасних виробів, молочних виробів. Також особливу увагу в нашій мережі ми приділяємо для соціальних верств населення. У нас є присутні ряд товарів соціальної категорії із дуже хорошими помірними цінами. На шляху до відкриття супермаркету не обійшлося і без проблем. Зокрема, нагадаємо, 29 вересня вночі невідомий здійснив підпал дверей, чим пошкодив приміщення. Та незважаючи на це, магазин все одно відкрили.